хочете. Ви сьогодні маєте вийти. Давай знайдемо ще когось, хто був вчора. Ти вчора вночі був? Так, був вчора. Зможеш розповісти, що було вночі? Зараз нам розповідають, що було вночі, бо місця подій було. Десь близько 4-ї години ночі спроба захотіла завезти додаткові частини від ялинки. Разом з ними завезли огорожу. Люди зібралися на нижніх сходах, щоб перевірити, що саме відбувається. Були розгружені машини, почали розширювати площу під встановлення ялинки. В цей час з верхнього в'їзду завезли КАМАЗ, на якому була великий павільйончик, будка. І коли люди побачили, що з верхнього входу з гори так само заїжджає машина, вони побігли нагору. Міліція оточила всю площу по двом сторонам, тобто від Хрещатика і від Інститутської стояв дуже плотний кордон міліції. Тобто люди були з трьох сторон загорожені. З одного боку це була металева огорожа, з двох боків це були міліціонери. В них залишався тільки верхній вихід до готелю. Коли машина, в той час, коли люди побігли нагору, серед них вже було достатньо багато провокаторів, в руках яких були металеві і дерев'яні палки оки. Коли почав заїжджати цей КАМАЗ, то з боку провокаторів в нього стали кидати ці металеві прути. І тоді з верхнього входу почала рухатися ОМОН. Їх було дуже багато, вони захопили всю площу і оточили людей, які зібралися по центру. Зачистка